Не одна жива істота, будь-то людина, тварина і навіть рослина, не зможе існувати без води. Та, на жаль, в усьому світі стоїть гостре питання по її збереженню. Відпочиваючи біля річки, лиману, моря, багато хто після себе залишає купу сміття, яке згодом потрапляє у водойми, тим самим знищує біоресурси. І аби донести до підростаючого покоління важливість охорони цілющої вологи, Білгород-Дністровське міжрайонне управління водного господарства проводять різноманітні заходи. Сьогодні Білгород-Дністровське управління водного господарства проводить акції, присвячені Міжнародному дню води, яка була основана в 93-му році на асамблеї в Рио-де-Жанейро. Ми проводимо конкурс дитячих рисунків, творчих робіт з усіх шкіл району і міста, ліцеїв. Була створена комісія із 7 чоловік, і от в общем голосуванням як-то так було вибрано побідителів і номінантів нашого конкурсу. Цей конкурс управління водного господарства проводить спільно з районною владою вже 11-й рік поспіль. Як зазначили члени журі, за цей час вони переглянули більше тисячі полотен та проєктів і жодного разу роботи не повторювалися. З привітним словом до юних обдарувань звернувся Сергій Ільченко. Ну, що хочеться сказати. По-перше, всі молодці, гарну справу робимо. Тисяча малюнків – це показує вашу активність, це показує те, що ви дуже цінуєте те, чим займаєтесь. Ви розумієте, що вода і хліб – це, певно, що саме найголовніше в нашому житті. І ваші таланти – це для нас скарб, тому що кожен з вас в цих малюнках вкладає свою душу, свою майстерність. І це мистецтво. І нехай воно ще не професійне, але я вірю, що ви будете нашими українськими Пікассо. Перед початком церемонії нагородження усім присутнім у жартівливій формі та під легендарну пісню водовоза продемонстрували відеоролик, в якому показали, наскільки усе людство не зможе обійтись без води і наскільки важливо її зберегти чистою. Далі конкурсанти презентували свої роботи. Тема нашого проекту – вода в літературі. Нам понравилась з моїми друзями ця тема, і ми вирішили її воплотити в презентації, в PowerPoint. В общем, мы нашли много разных произведений, в которых есть вода, там, такие как Пушкин, Ломоносов, и объединили в их очень интересную композицию. Идея была вот, также нашего учителя, она предложила нам эту идею, и мы решили, что хорошая идея, и в общем, мы решили ее воплотить. В сучасному світі назріває екологічна проблема – забруднення водойм пластиковими пляшками та пакетами. А це є загроза для морських мешканців. Вони або гинуть від токсинів, або самі стають небезпечними для вживання людьми. Тому багато хто з юних конкурсантів обрали для себе саме цю тему. Наша школа їздить прибирати пляжі, і ми це на свої очі бачимо, як це шкодить природі, і тому я захотіла зробити такий проект. Я хочу, щоб люди перестали викидати сміття на море, і також навіть не на море, а просто викидати, щоб от є баки для сміття, щоб туди люди тільки викидали, але не просто так, просто взяли і викинули. Я зобразила на своєму малюнку пластикову бутилку, з якої витікає вода. Я захватила роль досить глобальну екологічну проблему того, що зараз зникає питна вода. А також на моєму малюнку зображено, там, де вода, все живе, яскраве, а де води немає, все похмуре і сіре. Тобто треба берегти воду, щоб було гарне довкілля, щоб була жива, красива природа, тому що без цього ніхто не може жити. Учасників конкурсу нагородили почесними грамотами, а переможці отримали і цінні подарунки. По закінченню урочистостей вже стало доброю традицією зробити спільне фото. Крім того, на усіх маленьких творців очікував і солодкий стіл. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.